Сокілець і Печера – села-сусіди з різних районів Вінницької області. В селі Сокілець Немирівський район знаходиться водяний млин, який був збудований у 1898 році. Млин належав сім'ї Потоцьких. У 1951 році млин був перероблений на гідроелектростанцію. В 1992 році тут сталася пожежа, яка серйозно пошкодила будівлю млина. Крізь млин тече потік. Він бурчить і шипить під містком і за кілька метрів спадає до бугу. Біля млину відкривається чудовий пейзаж на річку та скелі. Тому саме тут романтики з усієї країни влаштовують фестиваль «Млиноманія». Його неможливо не помітити, а помітивши, навряд чи стриматись, аби не зупинитись поруч. За сотні років і десятки після руйнування він все одно викликає захват і бажання походити між цих стін зі збереженими металевими прикрасами на них. Якщо зайти за стіни млину, до середини колись капітальної споруди, від якої простягався елеватор до іншої господарчої будівлі, голоси крилатих співаків посилюються луною. Двері до млину зачинені, але якщо добре пошукати, можна знайти спосіб потрапити всередину. Тут зберігається епоха радянського застою, коли в млині був облаштований маслоцех. Загалом відчуття, ніби потрапив до машини часу, але нам пора було вирушати далі, у ще більш древні часи. Наступний пункт призначення – церква у селі Печера.